свої обрій. Ми хочемо всьому світу розказати більш про незламність та хоробрість українців. А в мультфільмах History for Kids ми показуємо історію України і різні легенди. І коли ваша дитина піде до школи завдяки мультфільму History for Kids, вона вже зможе непогано знати історію України. Цільова аудиторія – притулки для тварин та небайдужі діти і дорослі. Наш проєкт створений для того, щоб віддячити країнам, які не залишилися осторонь у такий скрутний час. Наш проєкт символізує дружбу та підтримку між країнами.